Моя лохина перецвіла, вже в'яже ягодки. Один кущик щось краще в'яже, другий кущик трошки гірше, але загалом непогано, от бачите, непогано пов'язали ягідки. Але я замітив нехороші речі на одній лохині. От є, от вам тут так не покажу, от є признаки антракнозу, хвороби. Тому от зараз після цвітіння я оброблю препаратом. От мені порадили отакий. Я і сам дивився, і мені порадили отаким препаратом свіч. Оброблю. Дуже хороший препарат. Його обробляють полуницю після цвітіння. І суниці, полуниці після цвітіння. Дуже хороший препарат. Від 7 до 10 днів очікування. Тому я хочу, але антракноз це досить така, бачите, досить така неприємна хвороба на лохині. Може бути зв'язано з тим, що цього року в нас дуже складна весна. І, в принципі, лохина могла захворіти. Я обробляв бордовською сумішю весною, але однопроцентною, бо я щось шкодував, напевно, того, що от шкодував лохину, тому і треба було трьохпроцентною обробити, однопроцентною, і хоросом я обробляв. Я кропив дерева і зразу обробив, покропив лохину хоросом. Видно, недостатньо цього, тому зараз ще оброблю свічем для профілактики. Нема цього поширення так багато, цього антракнозу, але все рівно треба попередити нехороші речі, щоб в нас було все лохина непогано, щоб нічого не було. На другому кущику ніби нема такого, гарно позав'язувалось, не бачив, але все рівно треба попередити. Так, значить, буде обробка, зараз буде свічом оброблю, і плюс до того, зараз буду після цвітіння, під час цвітіння я лохину не чіпав, після цвітіння я ще дам добрива. Я даю такий фертіз для лохини, я даю буквально, зараз вам покажу, ну грам 20, 15-20 грам, потрошки я додаю. Я весною потрошки даю, потім ще давав після інтенсивних дощів, трошки давав підкормку. І зараз дам, після цвітіння ще даю підкормку, щоб лохина мала силу налити ягідки. Так, розгорнув мульчу і буквально, кажу, грам 15-20. І зараз ще підкормлю і лохину пролю. Досить, бачу, що ґрунтосуміш трошечки пересохла. Треба, в нас же мало дощів, хоча вчора ніби йшов зранку, але все рівно ґрунтосуміш на лохині пересохла. От така обробка, підкормка, і я думаю, що будемо мати гарний врожай лохини. Отаке відео. Всім гарної, смачної лохини і мирного неба.